Я учениця 6 класу. Я шістого ліцею Демидівської селищної ради. Томашевська Катерина. Представляю свою презентацію. Фразеологізми моєї місцевості і скромні скарби мовної обласності. Моєю метою було активізувати і поглибити мої знання про фразеологізми, розкрити їхню роль у мовленні, у вираснювати певні ознаки, надавати образності, розвивати пам'ять, креативне мислення, виховувати любов до рідного слова, шанобливе ставлення до мов до народу повторюється. На уроку української мови в 6 класі ми вивчали фразеологізми, це старі сполучення слів. Наприклад, як сніг на голову, раптово. За царя ворога Даві. Я досліджувала мовлення своїх рідних своє. Зрозуміла, що за допомогою фразеологізмів мовлення набуває виразності та яскравості. У мене очі вилізли на лоб, коли побачила, скільки лайків прийшло на моє селфі. Я натягнула кота за хвіст, бо погано вивчила пісню. І своїми однокласниками ми грали у гру фразеологічну пантоміму, де передавали зміст запропонованого фразеологізму. Обвести навколо пальця, пальчики оближиш, на лобі написано, зуб на зуб не попадає, кліпати очима, намирити шию, надівати маску. Я зрозуміла, що фразеологізм не потрібно сприймати буквально. Я люблю малювати, тому створила мальовані фразеологізми. На першому малюнку показати кіт і котяня за хвоста. Отож, це буде тягнути кота за хвоста. Друге – дивитися, як барану на його рота. Третє – пускати, подивляючи сльози. Четверте – розвісити дух. Спостерігала фразеологізми у побуті, у житті. Записала останній текст. Топтали раз двоє сусідів. Петро, що спить до обіду, а потім цілий день байдики п'є, дурня валяє та валясь. А другий – Микола з дружиною і дітьми. Прокидається і світ, і зоря. Душа в ньому радується і живе він на широку ногу. Петрові діти спинишо байдики б'ють, гави роблять, хлопцям дулі дають. І за ходу воду не беруться. Микола ж – світла голова. Діти в ньому вистрі на розум, мають лів у голові, не втім яблиці, зітки з неба хапають. Його донька і син з радістю везуть приміт науки, бо розуміють, що знання за плечима не носити. Особливо люблю спостерігати за мовою своєї неї, де відчувається каламбур у фразеологізмі. Наші родичі – це десяте родини селі. Мій твій – кура в назві. Згадали щось, попали пальцем в небо. Ця гра слів заворожує. І на цьому вона, ненька, перебільшує. Кажучи, що річка в нас гнуцеві поколіна, день коротше за комориних віз, до бабусної хати рукою подати. Я зрозуміла, що фразеологізм є антонімічний і синонімічний. До слова, наприклад, говорити. Вести мову, кидати сльце, заводити мову, кидати слова, знімати галас, цвітити кінцюги. Успішно знаходжу антонімічні фразеологізми. Розпустити язика, прикусити язика. Розрядити атмосферу, зарядити атмосферу. Брати близько до серця, хоч трава не пусти. Бачу бути пара, не знаєш іерархії. З хліба на воду перебивається, як вареник у масі. Тепер чудово користуюсь фразеологічним словником. Отож, я справді надзвичайно активізувала і збагатила свій фразеологічний запас, працюючи з довідковою літературою та інтернет-ресурсами.
Погибла знання мови, досконала граматичний лад свого мови, розвивала інтелект, граючись з однокласниками. На завершення пропоную власну річ, якому теж наявний фразеологізм. Природа. Красива в нас природа. Українська, батьківкова. У нас взагалі, як сонце, а степи, як зоря. Та жучки заглядають в віконце, які красиві в нас моря. Під боком яскраві поля, од вітру падає трава. На лугові стрибає кованя, у степу все сон трава. Весь світ такий, хоч картину малюю, у нас тільки краси, що хоч рай багатий. А бувають люди, ні риба, ні м'ясо, нищить все на полі. Дякую за увагу.